Зичу доброго здоров'я всім. Телекомпанія «Візит» продовжує свою вахту в ефірі. І насамперед про ракетний обстріл нашого міста сьогодні. 27 червня на календарі. І на 124-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну маємо два ракетні удари, потужні ракетні удари по Кременчуку. Куди цілив ворог? Можна хіба що здогадуватись, а може туди і цілив. Проте у нашому промисловому місті просто у центрі підірвав насамперед торговельний центр «Амстор». Державна служба з надзвичайних ситуацій на Facebook-сторінці опублікувала фото з місця ліквідації вогню з торговельного центру «Амстор» у Кременчуці. Наразі площа пожежі в будівлі складає 10 300 квадратних метрів, так було повідомлено станом на 18 годину. До гасіння залучено 115 осіб та 20 одиниць техніки ДСНС. До місця пожежі прямує пожежний потяг «Укрзалізниці» та МОГ ДСНС України. Окрім того, президент України Володимир Зеленський заявив, що у Кременчуцькому «Амсторі» могло перебувати до 1000 осіб. Тож кременчужани, чиї родичі і знайомі могли перебувати у торговельному центрі, куди влучили рашистські ракети, мають змогу звертатись у готель «Дніпровські зорі». Там розташовано ситуативний центр, і саме там наразі працює слідчо-оперативна група. Медичний центр «Європейська медицина» також невідкладно проголосив, кому потрібна термінова медична допомога, усіх поранених приймають у європейській медицині. Кілька слів щодо будівель довкола. У Кременчуцькому палаці культури «Крадмаш» внаслідок ракетного удару повилітали вікна, і навіть металеві підвіконня лежать просто долу. Без скла залишилися і вікна готелю «Дніпровські зорі». На своїй сторінці у Телеграм Дмитро Лунін, очільник військової адміністрації Полтавщини, написав так. 10 загиблих і понад 40 людей отримали поранення і травми. Така ситуація у Кременчуці внаслідок ракетних обстрілів на тепер. Це інформація від Дмитра Луніна станом на 19.30. Над ліквідацією пожежі працює 115 рятувальників, 18 одиниць техніки, один пожежний поїзд. Залучаються додаткові сили і засоби. Ситуація складна, але пожежа не розповсюджується. Триває гасіння осередків. До рятувальної операції залучені поліція, Нацгвардія та військові. Додаткової потреби в крові для потерпілих після удару у Кременчуці наразі немає. Рятувальники продовжують ліквідацію пожежі, лікарі працюють. Нагадаю, вибухи Кременчуцька громада почула близько 15:47, практично через кілька хвилин опісля оголошення повітряної тривоги. Вкотре закликаємо не нехтувати такими сигналами. Вже завтра більше інформації офіційної щодо ракетного удару по нашому місту. Нагадаю, випуски новин наразі ми видаємо в ефір о 12:00, 18:00, 20:40. Від головного до інших подій із життя Кременчука, життя кременчужан. Далі. Під час того, як лунає повітряна тривога, прошу ще раз закликати всіх і звернутися до всіх, щоб ви зберігали пильність, уважність і адекватно реагували на такі сигнали. Тому що ціна цього всього – це життя і здоров'я всіх нас. Щодо оперативної ситуації навколо Кременчуцького району за минулі вихідні. Зафіксовано декілька випадків дрібного хуліганства. Загалом статистика щодо домашнього насильства в стадії алкогольного сп'яніння та вождіння автомобілів в нетверезому стані зберігається, що також занепокоює всіх інших. Хотів би всім нагадати, що за вождіння автомобілів в нетверезому стані існує адміністративна відповідальність, і все доволі частіше ми звертаємося до всіх правоохоронних і судових органів, щоб вони приймали адекватні, більш адекватні, які передбачені законом рішення щодо порушників діючого законодавства. Тому що, не враховуючи на те, що на нашій території йдуть військові події, але, слава Господу, на території Кременчуцького району все відносно спокійно, тому я хотів би, щоб всі наші громадяни розуміли, що соціальна поведінка, вона є
дуже важливим і ключовим фактором, і на неї дуже часто звертають всі увагу. Загалом за суботу і неділю цих вихідних зафіксовано 24 факти відносно осіб, які перебували в стадії алкогольного сп'яніння, це викликів патрульних служб, і складено адміністративних протоколів відносно 13 водіїв, які кермували автомобілями в стадії алкогольного сп'яніння. Також дуже часто є випадки шахрайства. Шахрайство пов'язано з виманюванням грошових коштів у людей. Загалом це все пов'язано з тим, що шахраї зачасто телефонують, розповідають якісь історії або намагаються щось продати і змушують людей перераховувати гроші свої з карткових рахунків. Тому хотів би вкотре звернутися, щоб всі ви зберігали пильність і були уважними. Громада третього за насипу бачила дрон зранку у суботу. Що ви на це скажете? Ну, я дякую всім нашим громадянам, які проявляють пильність і звертаються з подібними заявами до правоохоронних органів, але хочу зазначити, що всі ці випадки контролюються нашими військовими. Тому нічого страшного в цьому немає. Щодо навчального року. Навчальний рік на рівні уряду прийнято рішення, що загалом розпочнеться з 1 вересня. Але в різних громадах навчальні процеси можуть відбуватися по-різному. Це залежить від того, який стан справ в тому чи іншій місті чи територіальній громаді. І тому навчальні процеси можуть розпочинатися, можливо, раніше, поки у нас тепла пора року, і це дасть можливість просто зберегти якісь кошти. Але такі рішення ще остаточно не прийняті. Те, що можна зазначити, що всі школи в Кременчуцькому районі готовляться до відновлення навчального процесу. Ми рішення Кабінету міністрів продублювали відповідними наказами військової адміністрації, де зазначили алгоритм підготовки шкіл до навчальних процесів. У місті розгорівся скандал на тему піару на волонтерах. Ваша оцінка можлива, якщо ви в курсі? Якщо ні, тоді давайте проговоримо, з чого усе починалося, щоб ми остаточно все розуміли. 7 червня, наскільки я пам'ятаю, до мене зателефонували представники World Center Kitchen, в частності їхній куратор групи, це Анастасія. Повідомила, що в них була запланована зустріч в місті Кременчуг з органами виконавчої влади, яка не відбулася, і попросили прийняти їх на прийом. Чому не відбулася зустріч? Що вони сказали? Ну, з ними ніхто на зв'язок не вийшов. З ними ніхто не вийшов на зв'язок. Тому вони зателефонували вам, так? Да, тому вони зателефонували військову адміністрацію. Ми їх прийняли, вислухали. Ідеї, які вони пропонують втілювати життя, мають місце, допомоги потребують у нас багато громадян. І не тільки внутрішньопереміщених осіб, а й населення міста Кременчуга. Тому я їх познайомив з активно налаштованими людьми нашого міста. В частності, з Олегом Биковим. І далі вони розпочали свою діяльність. Все. Як інформує у своєму щоденному звіті міський голова, станом на ранок 27 червня в єдиній інформаційній базі даних внутрішньопереміщених осіб за місцем проживання у Кременчуці зареєстровано 25134 особи. За минулу добу до Центру тимчасового розміщення Кременчук звернулося 12 осіб. Усіх було розселено. Всього від початку війни до цього центру звернулося 14152 особи. До того ж, від початку війни кременчужанами було безоплатно надано дах над головою для 3780 внутрішньопереміщених осіб. Серед іншого, за минулу добу у Кременчуці народилося двоє немовлят. Крім того, 18 цивільних осіб, постраждалих від війни, нині перебувають на лікуванні у кременчуцьких закладах охорони здоров'я. Ну і сьогодні на міські маршрути виїхали 48 тролейбусів, 8 комунальних автобусів та 108 автобусів приватних перевізників. Щоденно інформують ситуацію на Полтавщині і обласні поліціянти. Так, за минулу добу працівники районних органів поліції перевірили 424 транспортних засоби та понад 1340 осіб. Крім того, нині правоохоронці встановлюють обставини смерті чоловіка, якого виявили у водоймі. Така пригода трапилась у суботу в Горішніх Плавнях.
За тим, що відомо, повідомлення про зникнення 46-річного чоловіка, який пішов на один із пляжів міста, надійшло до місцевої поліції ввечері 25 червня від рідних. З місця пригоди тіло чоловіка було направлено до Кременчуцького бюро судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. За даним фактом, внесено відомості до ЄРДР. Триває слідство. Кому війна, а кому мати рідна. Допоки українці зі зброєю в руках боронять на фронті нашу країну від ворога, а в тилових містах люди, в тому числі і кременчужани, з усіх сил забезпечують армію і тих, кого війна змусила покинути власні домівки, наші пани можновладці не забувають пропіаритись на чужих заслугах, а ще, звісно, не обділяти себе улюблених захмарними зарплатами. Так наші колеги із інтернет-видання «Кременчуцька газета» оприлюднили новий рейтинг зарплат топ-чиновників Кременчука за травень. І безумовним лідером цього рейтингу є перший заступник міського голови, віцемер із питань економіки Володимир Пилипенко. У травні йому було нараховано 137 тисяч 528 гривень. До цієї суми входить оклад розміром 12 тисяч 177 гривень. Надбавка за вислугу років – 1 тисяча 904 гривні. Ще одна надбавка – 16 тисяч 335 гривень. Премія – 20 тисяч 439 гривень. Індексація – 467 гривень. Відпускні розміром 26 тисяч 968 гривень. Та матеріальна допомога на оздоровлення – аж 59 тисяч 235 гривень. Фактично на руки пан Пилипенко отримав 109 тисяч 334 гривні. А це майже 17 мінімальних зарплат пересічного українця і понад 4 місячні зарплати президента. Другу сходинку рейтингу посів заступник міського голови з питань культури та спорту Руслан Проценко із сумою 112 тисяч 295 гривень, з яких оклад 7 тисяч 363 гривні, надбавка за вислугу років 1 тисяча 538 гривень, надбавки 10 тисяч 292 гривні, премія розміром 11 тисяч 74 гривні, індексація 295 гривень, відпускні 25 888 гривень і, звичайно, матеріальна допомога на оздоровлення аж 55 842 гривні. Після утримання всіх податків чиновник отримав на руки 90 397 гривень. Третя позиція рейтингу у віце-мерки з питань фінансів Тетяни Неїленко. Цій чиновниці у травні нарахували 87 тисяч і 6 гривень. Зокрема, оклад – 13,5 тисяч гривень. Надбавка за вислугу років – 5 тисяч 640 гривень. Надбавки – 21 тисяча 90 гривень. Надбавка за ранг – 600 гривень. Індексація – 540 гривень. Та премія – 45 тисяч 636 гривень. На руки Тетяна Неїленко отримала 69 тисяч 170 гривень. Лише на четверте місце рейтингу у травні напрацював міський голова Віталій Малецький, який отримав 60 тисяч 24 гривні. Далі із сумою розміром у 51 тисячу 777 гривень посів заступник міського голови з питань ЖКГ Іван Маскалик. Шосте місце у секретаря міськради Юрія Гриценко із сумою 51 тисяча 285 гривень. А у сьоме місце посідають одразу два чиновники, які отримали однакову суму зарплати – 48 тисяч 134 гривні. Це керуючий справами міськвиконкому Руслан Шаповалов та віцемерка з гуманітарних питань Ольга Усанова. Закінчує той список заступник міського голови з питань будівництва Дмитро Кравченко із сумою 43 тисячі 291 гривня. Якщо ж скласти разом місячний дохід наших дорогих віп-чиновників, то виходить, що з бюджету міста у травні лише на 9 керівників витрачено майже 570 тисяч гривень. А це 88 мінімальних зарплат пересічних українців. За які такі заслуги кременчуцькі чиновники отримують таку зарплатню, ми лише можемо здогадуватись, але не зрозуміти. Можливо, у нас економіка процвітає, або, можливо, ми чогось не знаємо і у нас закінчилась війна. Та відповідей на ті питання з вуст наших дорогих чиновників ми, звісно, не почуємо. Спекотна літня погода повертається до Кременчука. Так, за прогнозами синоптиків, у вівторок 28 червня в день нас очікує до 32 градусів. В той час, як вночі, стопчик термометра не опуститься нижче позначки плюс 18, даруючи нам з вами теплу ніч.
Пориви північно-східного вітру прогнозують незначні, швидкістю до 3 метрів за секунду, що майже не відчуватиметься. Протягом всього дня над містом буде ясне небо і лише ввечері небозвід затягнеться сірими хмарами. Проте опадів синоптики не передбачають. А от що точно буде незабаром, так це наша перемога, до якої сьогодні ми стали ближчими. Ще на один день.